І зараз до нашого ефіру долучається Ірина Черепахова, сімейна лікарка. Вітаю вас, пані Ірино. Слава Україні! Героям слава! Добрий день! Отже, давайте поговоримо про наше здоров'я. Вибухи, постійні сирени, новини, які ми читаємо, та переживання – все це серйозний удар не тільки на психічне, але, як наслідок, на фізичне здоров'я. Негативний психоемоційний стан людини призводить до біологічного старіння на 10-15 років. Про це ще влітку заявляв міністр охорони здоров'я. От нині з якими хворобами найчастіше до вас звертаються українці? В першу чергу це хвороби серцево-судинної системи, це болі в зоні серця, це головні болі, те, що в принципі пов'язане з психоемоційним напруженням і проблемами серця-судин. Далі, на другому місці, я би виділила хвороби шлунково-кишкового тракту, який теж дуже залежний від нашого психоемоційного стану. І на третьому місці вже, напевно, починаються застудні хвороби, як дань тому, що в нас осінь на дворі. Говорили про те, що дуже жорстким став рак, що він просто, люди з першої стадії опиняються в короткий термін на четвертій стадії. Про це діабет також загострюється. Що вам про це відомо? Абсолютно вірно кажете, адже вся імунна система людини, яка повинна була би боротися з раковими пухлинами, з іншими станами, ця імунна система виснажена, тому що вона дуже залежна від того, як людина спить, того, як людина харчується, як людина в принципі живе. Ну і внаслідок цього дійсно ракові захворювання, як і безліч інших хвороб, дуже швидко протікають з важкими наслідками. Та й цукровий діабет. Проблема в тому, що людина під час стресу часом не тримає себе в руках так, як повинна, в режимі харчування, в режимі прийому препаратів. Ну і дійсно ці хвороби дуже багато зараз загострень маємо, дуже багато людей з цим звертаються. Це видно на прийомі сімейного лікаря. А хто ті уразливі групи? Чи можна казати, чи це стосується всіх від малого до старшого віку? Ви знаєте, діти, напевно, дещо легше переносять всі ці емоційні напруження. Можливо, тому що відволікаються легше, ніж дорослі. Найвразливіші групи, найбільша кількість пацієнтів на прийомі – це люди старшого віку. Умовно, я би сказала, від 50 років і старше. Це люди, які мали важкі хронічні патології, навіть до повномасштабного вторгнення. Так? І це люди, які проходять або проходили курси хіміотерапії з різних причин, не тільки онкологічних хвороб. От у нинішніх умовах більшість людей завантажені та зосереджені на глобальних питаннях. От як часто звертаються люди до лікарів взагалі і чи знаходять вони час для профілактики? Набагато менше людей знаходить час для профілактики, якщо порівнювати з цим же періодом 2021 року. Я би сказала, що ми маємо зменшення профілактичних візитів, ну, відсотків на 80. Це по моєму прийому. Так, 1-2 пацієнти в тиждень звертаються з приводу профілактики, але це вкрай мало. Переважно на прийом приходять люди, у яких хвороби вже є, і вони задавнені в якійсь мірі, тому що людина, от виникли якісь болі, так, і людина думає, та нехай, я приймаю ті чи інші препарати, та якось воно саме завершиться чи пройде. Ні, так не відбувається, і вже в досить запущеному стані звертаються люди, задавнені ці хвороби. Їх важче лікувати, це вже важчі форми. Є в цьому проблема. Лікарю, що порадити? Яких правил дотримуватися? І от які головні сигнали от людині, щоб вона потрібно звертатися, вже не треба терпіти? Давайте почнемо з правил. Основні правила – це адекватний режим роботи і відпочинку, адекватний режим харчування, такий, як він має бути для людини, здорової людини або людини в умовах якихось там своїх хронічних хвороб. Так? Це обов'язково правильний, якісний сон, наскільки він можливий в умовах наших тривог повітряних.
Якщо говорити про людей, у яких виникають хвороби, є так звані червоні прапорці. Це ті сигнали, після яких вже чекати не можна. Треба терміново йти до лікаря. І в першу чергу це кровотечі. Кровотечі, для яких нібито підстав немає. Тобто це не значить, що людина впала, вдарилася, кров потекла. Ні. Це кровотечі... Да будь-які гінекологічні кровотечі, проктологічні, це кровотечі стоматологічні, де б вони не були, ці кровотечі, це підстава вже йти до лікаря терміново. Окремо це болі, серйозні болі, головні болі в зоні серця. До речі, у нас багато людей чомусь думаю, що серце болить під грудьми або десь там в спині. Серце болить тут. От серце розміщено по центру грудної клітки. Больовий синдром болі по центру грудної клітки – це підстава вже йти до лікаря. Як і сильний головний біль. Сильний біль в животі. Не терпимо, не знеболюємо. Це катастрофа, коли люди починають самі собі його знеболювати, приймати якісь ліки в аптеці куплені. І окремо я би виділила порушення дихання, тому що досить багато людей після коронавірусу перенесених мають проблеми з диханням, люди почали набагато більше палити. І коли відчувається задишка в стані спокою, тобто людина не біжить, не зробила якісь там фізичні навантаження, а просто стоїть, спокійно ходить, лежить, і є задишка, це терміново, це червоний прапорець, ми йдемо до лікаря. І останнє – це втрата свідомості. Як би це дивно не звучало, але в нас люди, на жаль, можуть один, два, декілька разів втрачати свідомість і думати, ну, не доспав, ну, пройде. Не пройде, шановні глядачі, не проходить воно так, звертайтеся, будь ласка, це грізні симптоми, це ці червоні прапорці, з якими терміново треба йти, не відкладаючи. От ви зараз для мене відкриття, наприклад, про серце зробили, я теж неправильно думала. Але от і про дітей ви казали, що вони переносять легше. Можливо, ймовірно, що вони просто проживають всі свої емоції і негативні, і позитивні в той момент, коли відбувається подія, а дорослі, вони капсулюють ці емоції. Оце психічне здоров'я, воно ж теж відіграє велику роль і на весь організм, на фізику нашу. Які є правила, як реагувати, щоб не зациклитися, не лишитися, знаєте, як зацепеніння оцей стан, і не переварювати в собі всі ці жахи? Правил як таких, от, суворих рекомендацій, зробіть перше, друге, третє, п'яте, такого я не можу вам сказати. Це загальні поняття, і людина підбирає щось для себе. Комусь це потрібно пережити, комусь потрібно ці емоції виразити назовні, проговорити, поплакати, емоціонувати. Комусь, навпаки, потрібно ці емоції якимось іншим чином реалізувати. Нехай це буде спорт, якщо є така можливість на свіжому повітрі. Комусь потрібно банально відволіктися, переключити свою роботу. Але не менш важливо в цьому створювати навколо себе, наскільки є змога, стандартне своє життя. Тобто воно ніде не дівається, ви пережили важку подію, ми розуміємо. Але спробуйте відновити і жити. Банально харчування, банально режим відпочинку, банально звичайні домашні справи. Намагайтеся автотренінг проводити, не зациклюватися на негативні події, а вже перелаштуватися від того. Ви знаєте, я стикалася з цим в соцмережах, що люди, наприклад, якщо вони публікують, що вони займаються якимись своїми справами, якими займалися до повномасштабного вторгнення, то стикаються з хейтингом, як це ти можеш там відпочивати, чи ще щось. От давайте ще раз повторимо, що це як такий гачочок, який тримає людину просто в робочому стані. І абсолютно вірно, ви праві, це звичайне для людини життя, звичайне воно для всіх різне, але для конкретно цієї людини звичайне життя – це спосіб переключитися і не мати величезного негативного впливу внаслідок стресорної події, так, внаслідок якоїсь катастрофи, а хоч трішки, ви правильно кажете, залишитися на плаву, втримати свій емоційний стан.
І наостанок, коротко, зараз починається сезон сезонних хвороб, вибачте за тавтологію, але чи варто починати зараз пити вітаміни для профілактики, чи вже немає сенсу? Які рекомендації ваші? Вітаміни – це прекрасно. Вітаміни потрібні і вже варто їх починати, якщо у вас, ви розумієте, що ви нераціонально, неповноцінно харчуєтесь. Якщо ви щодня вживаєте продукти вітамін С в місні, продукти різноманітні, то тоді якихось біодобавок вітамінів вам не потрібно. Коли ви бачите, що у вас немає такої можливості мати різних раціон харчування, різнобічний, да, збалансований, тоді так, тоді йдемо в аптеку, купляємо вітаміни, але без підтвердженого імунодефіциту, без підтвердженого недостатності якогось конкретного вітаміну, не купуйте лікувальних доз. Не купуйте той вітамін С, який в 5-10 разів вища доза, ніж профілактична. Це ми зараз з вами, пані лікарю, закликаємо людей не займатися самолікуванням. Я вам дуже вдячна, що ви доєднали до нас. Будьте здорові, бережіть себе, ви потрібні нам. Це була Ірина Черепаха, сімейний лікар.